У столиці Ісландії Рейк'явіку проходить щорічний глобальний міжнародний форум жінок-політичних лідерів «Рейк'явік-19». У його роботі беруть участь жінки, глави держав і урядів, міністри, парламентарії, представники міжнародних організацій. Україну на форумі представляє народний депутат від опозиційної платформи «За життя», ініціатор національної платформи «Жінки за мир» Наталія Королевська. Жінки зі всього світу приїжджають раз в рік сюди на глобальну зустріч, щоб обговорити свої кращі приклади, кращі практики, кращі пропозиції, обмінятися опытом и высказать поддержку самым интересным инициативам. Сегодня здесь по нашей инициативе обсуждают резолюцию 1325. Резолюция ООН принята 20 лет назад. Название этой резолюции «Женщины, мир, безопасность». О роли і участі жінок в миротворчих процесах. Наталія Королевська зазначає, на жаль, у світі відзначається низька залученість жінок в процеси, пов'язані як з мирними переговорами, так і запобіганням збройних конфліктів. Офіційно визнано, участь жінок у мирних процесах в середньому на 20% підвищує ймовірність укладання стійких мирних угод. Для нас, як ніколи, важливо сьогодні вовлечення максимального кількості жінок-лідерів, політичних, общественних діячів, експертних позицій, для того, чтобы, объединив сегодня все наши усилия и возможности, мы сделали все, чтобы как можно быстрее вернулся мир в Украину, как можно быстрее можно было восстановить социальную справедливость. Защитити людей. На полях глобального міжнародного форуму Наталія Королевська розповіла іноземним колегам про те, як діють жінки України в умовах війни. Зокрема, про гуманітарну місію національної платформи «Жінки за мир» та першу платформу щодо примирення «Київ Глобал Саміт». Це конкретні кроки жінок України на шляху досягнення миру на сході країни і подолання гострої гуманітарної кризи, від якої страждають близько 4 мільйонів громадян України.